Львівська школа та й по всьому світу. Далі розповімо вам про унікальну техніку метання молота, яку запровадив львівський тренер Євген Сюч. А також про те, до чого готуються зараз українські легкоатлети. Ось так виглядає метання молота із чотирьох обертів. Цю унікальну методику запровадив заслужений тренер України та працівник Львівського університету фізичної культури Євген Сюч. Зараз ця техніка є найпрогресивнішою в світі. Дуже важкий технічний вид метання молота – це один з найважчих видів легкої атлетики разом із метанням спису та стрибком із жердиною. Чому? Тому що ми працюємо зі снарядом, робимо дві попередні прокрутки і чотири оберти, і в кожному з цих етапів можна помилитися. Ми робимо все, і бігаємо, і пригаємо, і мітаємо, і штангу велику. Маємо бути гармонійно розвинені, різносторонні, щоб метати молот. Наші легкоатлети готуються підкорювати міжнародні вершини. На горизонті – чемпіонат Європи у Берліні. Однак, аби туди потрапити, метальникам потрібно не лише увійти в призи на чемпіонаті України, а й спеціальну норму виконати, тобто метнути предмет на певну кількість метрів. Для того, аби відпрацювати техніку на відмінно, спортсмени відвідують чимало менших турнірів, як ось цей у столиці. Ось ті, як ми їх називаємо, метальні челенджі, є дуже важливі, адже тут можна перевірити свою готовність, побачити, над якими помилками треба буде попрацювати. Адже, щоб якісно підготуватись до чемпіонату Європи, який відбувається наприкінці літа, чи чемпіонату світу, потрібно пройти хоча б 10 стартів у році. На челенджі у Києві позмагалися більше 100 учасників різного віку. У повітрі літали списи, диски, молоти та ядра. Наступним таким випробуванням для українських метальників стане турнір пам'яті Євгена Сюча. Його проведуть вперше у Мукачево. Адже саме там легендарний тренер народився та працював перш ніж перебратися до Львова. Турнір проведемо на батьківщині Сюча у Мукачево. Плануємо, що змагання будуть міжнародними та популяризуватимуть як окремі види легкої атлетики, так і цей вид спорту у цілому. Відбудеться меморіал Євгена Сюча у листопаді. Софія Козаренко, «Правда спорт», телеканал НТА.